Друзья, всем привет! Мы приехали под Киев, село Вышеград и Колончино. Здесь во время оккупации стояла российская армия 2 месяца. И вот сегодня нам местные жители расскажут, все покажут, как было. В общем, смотрим. Здесь 3 или 4 танка стояло уничтоженных. Это то, что видно было. Что там в лесу, непонятно. Ну тут по дороге видно, что тут летало, рвалось. Тут все в технике стояло. Деревья покрошены, как бы такое. Та линия соприкосновения. Там стояли уже наши, а здесь стояли орки. Хотя первые дни они на танках докатились до Берестейки, на БТРах, на танках, там их разведка заскочила в город, получила и выкатились обратно, и были качели, и вот здесь отсюда они уже уходили в конце марта. Вот. Колончину саму, не задело, не наши особо тут. Прилетали из воронки в огороде, воронки, осколки, но в плане того, что здания, дома. Вот то, что я видел, были разрушения, сказать, что как Бузовая пострадала, Бог миловал, пронесло мимо Колончино стороны. Хотя месяц были под оккупацией. Погибло местных жителей тоже тут, не знаю, не будут уже сколько, но и ребята из теробороны погибли. Через месяц нашли 2, после того, как уже отступили эти товарищи. Местные жители погибли. Здесь сбили российский самолет. Сейчас попрошу Юрия Петровича рассказать, как все было. И может потом поедем посмотрим место падения. Надо мною чую, що літак летить низько. А потім пух в районі там щось таке. А я взяв і заругався, куди ти, мов, стріляєш. А потім взрив, я дивлюся, там плам'я таке. А то, оказується, він підбитий. Упав, а стрельнуло, що в районі, то він катапультувався. І його катапультом занесло на Вишеград. А сам він як по городам лежали болванки ці, що там у його ракети чи що, 2 чи 3. І люди не боялися. А я під'їхав на велосипеді, толпа стоїть. Один мужчина з вогнегасником, такий невеличкий, автомобільний. Я говорю, що там? Так оце ж говорить, ми ж думали, що то наш. Да, з вогнегасником хотіли його потушити. А як підбігли, а то ж не наш. Допускай він догоряє вже. І люди, і толпа стоїть. Може ж там же щось бабах. Я не знаю, зіваки. Да, страшно, там же заряды. И... Близько ее. Сходимо. Но здесь разминировали? Да. Тут я не знаю, проверить. Возможно, от самолета ничего уже не осталось. Корова пасется, смотрит на нас. То самое место, как я говорил, самолет уже убрали. Видно, все перерыто. Какие-то части самолета. Спустимся в яму. Вот, остались обломки, железяки тяжеленные. Не знаю их предназначения. Одним словом, металлолом. По-другому и не скажешь. Він отак падав. Оттуда летів, падав. І от траншею вона так і вирвала. Оце... Вот с той стороны, получается, Да. шел. І це він бабахнувся сюди. І взрив такий був, що плам'я було. Там же ж його горючее. Резина с шасси. Толстая, плотная, такая разорванная. Говорили, что это был двухместный истребитель Су-34. И еще железяки рядом. Смотрите. Вот. Поролон, это, по всей видимости, с кресла. Оторвало кусок в мазуте, в грязи. Вот так вот.
Едем пообщаться к человеку. В его двор прилетели грады. Це викинули отсюда. С града, да? Да. Я не военный, не разбираюсь, она не разорвана. Ні, вона не розірвалася. Ну як, він Перша часть взорвалася, втора осколочно не розірвалася. Разорвалась боевая. Ух, тяжелый какой, как они его заряжают. Так це ж ще половини нет. Смотрите. Це сопло. РСЗО, реактивная система залпового огня. Точно. одного стекла немає. Стекла повылетали, да? Побили, Было. фари воно побиті, все побили. Прострелили радіатора, бак прострелили. Тут стояла чугунна ванна. Так її порозкидало по всіх і по сусідах, по этому. Попав снаряд прямо в чугунну ванну. Якщо б не чугунна ванна, це піввугла би хати не було б. Тут дирка ось ще була. А це все, оце все було розвалене. Це вже ми змурували, он кришу підняли там. Вот, ну такой, да, более такой разворотный. Розірвало задню часть повністю. Оце ж забор цей, що позривало. Ну, як перешитило, бачиш? Ага. Осколками. Ну, тоже градик. Ну это, да, более разорванный, конечно. А де ж той ще кусок один був? Охренеть, десь може в металоломі. Ну тут уже видно, що тут нічого не осталось. Все, розлетівся. Выломали забор, заехали Ну и да. забрали картошку, да? Да, картошку забрали з погріба, консервацію там кое-що забрали, ну не всю. А ми до 8 числа були тут. У них що тут штаб був в лісі. Ми ховалися в погріб. І оце як почнуть гради над головою, один за одним. Потім стоїмо, самоліт падає. Ну, ездили только сейчас. Оце він падає, ми стоїмо, а він падає. Каже, що він не може відвернути нікуди. Куди вже, як він підбитий, куди він відверне. Приходили до вас? Да. Прям сюда в дом, да? И Прямо что, сюди ми сиділи. что говорили? Ну, ми прийшли вас захищати. Освобождать. Да, ну, а собака постійно зашиті тільки мої. Собаку хотіли застрелити, вже із забора, затвор Ну, у нас гавкало, наверное. гавкнув раз, і він поняв і зразу сховався. Потім хотіли в цю калітку, вона була замикана, хотіли розстріляти. То супруга каже, зараз відкриємо, вони відкрили. Врач був, що не відкрив калітку, то його застрелили. Десь 15-20. Бо там дітей моїх, дочку і 20 чоловік їх зігнали, там є хата остання, зігнали в хату, хотіли відправити в Білорусію. То там були ці скоразі, буряти. Потім машину забрали і каталися машиною, побили її. І так, вони тут, через хату, слідуюча хата в них, вони там сиділи, п'янствували, що там тільки не робили. А як тікали, то там возле лісу, бутилок з водкою скільки валялося. Вони ж у будинки заходили не зі сторони дороги, щоб люди бачили, а з тильної сторони, щоб ніхто нічого не бачив. Так, от через дорогу там будиночок один, так і здорові, вони телефонують мені, вони десь в Ужгороді були. Я говорю, так, нормально, гараж відкритий, а там далі я боюсь туди йти. Ну, а оказалось, з тої сторони вони там щось розбили, стекло і лазили. Залезли в дом, да? І в сусіда тут двохповерховий, де я собак кормив, так же само. Входна двері ціленька, а з другої сторони вони розбили. Вони шукали там у цього, де двохповерховий будинок, там таке зробили, що мене ж там котик, я кормив котика, я глянув, мені страшно. Там все повиворачували на кухні, там не передати його. Всі спеції, все шукали спиртне. Там, яке позалишалося на столі, там у залі, там у їх як диван такий, що для відпочинку, там і сапогами, там він теж такий страшний, його будуть чистити, і вони вже. А потім, як буряти зайшли, стали, так я вже боявся, тому що хто по полі йде, могли завалити, стріляють. Так у мене півмісяця собаки не кормлять, так у мене совість мучила, думаю, все гаплик. Ну, слава Богу, все нормально. Насобирали целое ведро осколков. Все осколки. Осколки от снарядов. Да. І оце я журу наконечник от зривати. От, видиш, який.
Воєнним показував. Говорить, це адмін. Де ви взяли її? Это Я наконечник себе- взрывателя. На городі взяв. То, что навинчивается на мину непосредственно. Вот. Не навинчивается, оно на мине просто выставляется Вот резьба. значение. Сохранилась. Угу. Это представить, что такое летит. От такі далеко, Человека. Да. Ну, это... такі далеко від котлована Не дай Боже. не втікали. А от мілкі І- є. ні. Очень осторожно, первый раз даже порезался. Какие грани. Ну, бритва. Ну, это все в огороде. Уже поприбирали немножко. Не узнав. Добрий день. Вони ж думали, що тут нікого вже немає. Сюди танк заводять і з лопатами все, давай рить тут. О, а я ще не дуже спішу виходить. Виходжу, егегей, мої ворота вже знімають. І вже стоять машини, заганять сюди. І тут в мене 2 машини моїх дітей побиті. Коротше, взірвалося. А вони, о, та тут живе. О, так вони бігом, я вийшов, допоміг їм, вони поставили все назад. То вже так, болти розкручують, швирляють, все. Бо вже ж заїжджати треба. А тут стекол, боже, скільки в мене стекол тут побито, отам отака куча. В общем, отако я з ними і жив. Між ними були хороші, а вже чуть вище начальство, там, вони теж молоді, все. Дай закурити, 20 разів підходять, дай закурити, дай випити. Кажу, де в мене тут є? Кажу, ти ж подивися, що робиться. І оце свистіло тут, все, вже і собака, і то привик до цих свистів. То тільки гарах, а то полетіло. Ой, оце. І це ж треба ж таке, 20 років встроїв для дітей. Так що підемо. І це ж треба таке, вже так лупило. А це треба таке. О, ви. Побило металлом. І це ж, осколками. це ж мгновенно все робиться. Ужас. Ну да, поразносило все. А тут же і кроваті, і тут, і тут. І це вони встигли вскочити в погріб туди. О, і оці ж панелі, я не знаю, це вже ж, слава Богу, що хлопці приїхали, де ми підперли, так я вже хоч з голови це уйшло. Оці ж панелі. Це ж надо, і от батарею як сняло. О. А так вони у цьому домі вони уїхали. Ось його ж построїли. Це Чуприна. Соседи. Да, сусіди. Так вони там наробили, все позабирали. Ноутбуки, от і там море було. Все. Повносили. Казала жінка його, я тікаю відсюди, щоб це не бачити. Все покора. Так я ж бачив, як це. Бачив, як виносили, так я ж мовчав, бо тому що вбивали, сусіда вбили, застрелили. А і тут теж хлопчик такий був, 7 людям допомагав. І пішов із Сережею, той трактористом, у нього там трактора, та і все. І вони пішли, він ще там дом построїв у лісі, і пішли туди, і їх там побили.